Дороги іншої не треба, поки зорить чумастий шлях. Я йду від тебе і до тебе, по золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україно, Україно, передаємо нашим симпатичним дамам, які будуть вести нашу програму. Дай. Сьогодні ми хочемо привітати і побажати творчих злетів нашому поету Темченку Миколі Олексійовичу. Послухайте його вірші. Моя ти земле, я живу і мрію, орю і сію золоте зерно, байдужим будь до тебе, я не вмію, бо це мені від предків не дано. Дідів і прадідів моїх могили тут чебрецем пахучим поросли, вони трудились, не жаліли сили, онуки, щоб не бідними були. Не бідний я, душа моя багата, любов'ю і мріями вона в мене звучить. Тут отче й дім, моя тут рідна хата, і в цій землі хотів би я спочити. Послухайте, будь ласка, пісню у виконанні Анатолія Івановича Таранухи «Ясени». Ясени, ясени, бачу вас за селом край дороги,
бачу вас у красі, коли світиться ранок росі, ви приходите з ним, як дитинство моє босоноге. Ви приходите з нику черяві мої ясени, ясени, ясени. Наді мною шумлять ваші крони, і не наче літа, жовте листя за вітром зліта, перший сніг сивини. Я приніс, як тривогу на скроня, перший сніг сивини впав на скроні мої ясени. Ясени, ясени, за селом прокричали лелеки, і холодний, як ліс, залишили на обрії свій. Їм шукати весни і летіти далеко-далеко, їм шукати весни і вертати до вас ясени. Ясени, ясени, бачу вас за селом край дороги, вам клоняюсь до ніг, я звертаюсь далеких доріг. Ви приходите в сни, як дитинство моє босоноге. Ви приходите в сни, кучеряві мої ясени. Ясени, ясени, ви приходите в сни. Село моє, для мене ти єдине, для мене ти найкраще на землі. Частина серця і країни, прийми мої всі радощі й жалі. Ніде так дзвінко не лунає пісня, ніде не світять ясно так вогні. Широкий світ, та в нім без тебе тісно, ти височінь для крил даєш мені. Село, дитинне й титанічне, наснаги й сили джерело, і хліб, і пісня, і віра вічна, низький уклін тобі, село. Послухайте пісню у виконанні Анатолія Івановича Таранухи «Душі Криниці». Бачу рідну хату, завесніє наче світ. Здравствуй, мамо, здравствуй, тату, і мого дитинства світ. Здравствуй, мамо, здравствуй, тату, і мого дитинства світ. Хоч так мені привітно, так чи душа сама, я ще літо, я ще літо, а батьки уже нема. Я ще літо, а батьки уже нема. Здравствуй, тату, і мого дитинства світ. Рідна земле, я навік з тобою. Душа співа от чистоти краси твоїх привіль, пробуджених весною, людських осель, багатих на хліб сіль. Батьківщину нічого шукати, й матір не шукають, вона є. Батьківщина там, де в рідній хаті сонце засвітилося твоє. Мама, чи є на світі слово прекрасніше і ніжніше?
у матері добрі і лагідні руки, найвірніше, найчутливіше серце. В ньому ніколи не згасає любов. Мати – родовідництво, родовідниця, котра заступництво Матері Божої дала життя кожному з нас, котра зі своїм молоком влила в наші душі прекрасне чуття українського роду. Хай кривда минає серця материнські, сльоза лиш від радості хай би була. Хто маму забуде, той долі немає, тож дбаймо, щоб мама жила. Послухайте, будь ласка, пісню у виконанні Валерія Черкасенка «Два кольори». Навесні піти у світ незнаними шляхами. Сорочку мати вишила мені червоними і чорними, червоними і чорними нитками. Мене водило в безвісти життя, та я вертався на свої пороги. Мамине життя, мої щасливі і сумні, мої щасливі і сумні дороги. Мені вінула в очі сивина, та я нічого не везу додому. Лиш горточок старого полотна і вишите моє життя, і вишите моє життя на ньому. Щиро так кохаю, що й розказати не вмію, не знаю. Нема в цілім світі, всім вам присягнуся, кращої матусі, ніж моя матуся. Матусю, мамо, люба наша ненька, тобі на свято квіти ми несем. Ти наше сонце, матінко рідненька, ти над усе для нас, ти над усе. Любі діти, привітайте, будь ласка, в залі своїх найрідніших у світі мам.
Послухайте, будь ласка, пісню у виконанні Валерія Черкасенка «Чорнобривці». Бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Літають до нашого поля із далеких країв журавлі. Розцвітають і квіти доля на моїй українській землі. Як на ті чорнобривці погляну, бачу земля моя, гірка і прекрасна, предковічна і молода. Не змогли тебе ні завоювати, ні вкрасти жодна імперія і ніяка орда. Коли волею долі зламається на родинному дереві навіть маленька гілочка, стугонить біль втрати близької людини. 144 односельці загинуло, визволяючи рідну землю в роки війни. Вони навічно в пам'яті серця нашої родини. І ця пам'ять, як той дзвін, що постійно гуде, нагадує, застерігає. До вашої уваги вірш Миколи Темченка, який він присвятив своєму дідові, що загинув під Будапештом, і всім полеглим односельцям. Життя під Будапештом обірвалось. Твоє, солдате, односельцю мій, на білім світі ти прожив ще мало і не здійснив багато своїх мрій. Не повернусь до рідної ти хати після війни страшних своїх доріг. І не діждались жінка, діти, мати з тобою, щоб орати переліг. Не знаєш, як живемо ми сьогодні і хто нам винен в тому, як живем. Такі, як ти, у пам'яті народній. Усіх згадаєм, всіх вас спом'янем. Хочемо згадати сьогодні наших ветеранів Рум'янцева Григорія Ілліча і Коваленка Івана Варфоломійовича. І для них та для всіх присутніх в залі
подарувати пісню у виконанні Анатолія Таранухи та Валерія Черкасенка «На безім'яній висоті». Дымилась роща под горою, и вместе с ней горел закат. Нас оставалось только трое из 18 ребят. Как много их друзей хороших, и жать осталось всем на день. У незнакомого поселка на Безимяной высоте, у незнакомого поселка на Безимяной высоте светилась падая ракета, когда горящая звезда, кто хоть однажды видел это, тот не забудет никогда, он не забудет, не забудет, а так и я на сны не. У незнакомого поселка на Безимяной высоте, у незнакомого поселка на Безимяной высоте, не часто снятся все ребята, друзья моих военных дней. Землянка наша в три наката, сосна сгоревшая на дне, и так бы трудно не бывало, ты верен был своей мечте. У незнакомого поселка на Безимяной высоте, у незнакомого поселка на Безимяной высоте. Про родинне дерево, в якому листочки – це діти, гілки – тато і мама, стовбур – це вже наші прадіди. Тому сьогоднішні найщиріші вітання нашим старожилам, на життєвому шляху яких були печаль і радість, тяжка праця і голод, війна і щасливі сльози перемоги. Не скаржаться вони на свою долю, перемагаючи у тому зраду, гнів, серця свої уклали в рідне поле, щоб рік у рік на ньому хліб родив. Побажання здоров'я і довгих років життя ми шлемо сьогодні старожилам нашого села. Шевченко Глікарі Михайлівні, Коломійчук Ганні Мусіївні, Харченко Вірі Феодосіївні, Бойко Вірі Назарівні, Басюрі Євдокії Терентіївні, Коваленко Івану Варфоломійовичу. Послухайте, будь ласка, пісню у виконанні фольклорного ансамблю «Надвечір'я». Як підемо рівко за дівко,
ми вітаємо сім'ю Федюків Володимира та Оксани з народженням доньки Жанни. Солонінко та Ісу і В'ячеслава з народженням доньки Олечки. Піддячну Світлану та Олега з народженням сина Михайлика. Харченко Івана та Наталію з народженням сина Ярославчика. Шевченко Ольгу з народженням сина Жені. Шишко Ірину та Андрія з народженням доньки Аріни. Коцюрубу Сергія та Олену з народженням доньки Анічки. Харченко Романа та Юлю з народженням донечки Валерії. Просимо молодих батьків піднятися до нас на сцену. Катертину, щоб скоро були родини. Горобця
Щоб мали хлопця молодця. Даруємо копу жита, щоб ніколи жінка не була бита. Пучок цибулі, щоб не давали один одному дулі. Пучок часнику, щоб кохалися до смаку. І зараз вас вітають троїсти музики. Святкують срібний ювілей. Це Таранухи Петро і Світлана, Підберезні Олександр і Тетяна, Таранухи Анатолій і Лідія. І Василь Володимирович. Запрошуємо їх також до нас на сцену. З нагоди ось такої дати ми просимо келихи підняти і від душі сказати: милі молодята,
прийміть же вітання наші щирі за те, що прожили ви в злагоді і мирі, за вміння зберегти любов і за серця гарячі, і гарячу кров. Тож хай живуть у серці почуття високі, і хай життя дарує 100 щасливих років. Нашим ювілярам ми присвячуємо пісню «Літа минають» у виконанні Анатолія Івановича Тарануги. Та минаю, та минаю, і як ні я не повернусь, на думка тая, на серце грає кожну мить, на думка тая, на серце грає, на серце грає. Каже, моє найкраще в світ, так воно і є, бо це ж батьківщина, часточка серця, початок родового. Погляньте, як святково прикрашена сьогодні наша зала. Це роботи наших односельців. Хіба можна не замилуватися такою красивою, робіткою роботою, яка потребує багато часу та уміння? А створили всю цю красу невтомні руки наших вишивальниць Бойко Лідії Іванівни, Іващенко Ганни Іванівни, Лисенко Євдокії Максимівни та нашої юної художниці Юшко Лілії Владиславівни. Yeah.
Франції. Бойко Варвара Васильівна, Кальницька моя Євгенівна, Ракша Алла Олександрівна, Ласкава Світлана Васильівна, Хамко Ольга Петрівна, приватний підприємець Ворона Віталій Олександрович, керівник цегельного заводу Микола Михайлович, агрофірма «Урожай» в особі Руслана Олександровича, Гринько Олександр Анатолійович, Бойко Анатолій Васильович, які надали нам спонсорську допомогу. Спасибі вам за підтримку. Ми бажаємо вам міцного здоров'я, успіхів у вашому бізнесі та процвітання. І для вас та усіх присутніх у залі пісня «Над полями і над нивами». Ой, да є ця кучерявиця. Таранухи. Пісня «Заблукала десь моя любов». Слова Миколи Темченка, музика Валерія Черкасенка. Заблукала десь моя любов, чи вітри лихі в путі спинили. Я шукав її і знайшов, а літа вже скроні позріблили. Я знайшов її і знайшов, а літа вже скроні позріблили. Ой, літа у осінь не летіть, ще не все я взяв від свого літа. Ще мені не хочеться старіть, ще душа кохання не зігріта. Добре знаю те, що вже мені пізно говорити про любов. В осінь спливають мої дні, та про це кажу я знов і знов. В осінь спливають мої дні, та про це кажу я знов і знов. Ой, літа у осінь не летіть, ще не все я взяв від свого літа. Ще мені не хочеться старіть, ще душа кохання не зігріта. Дивна казка, мрія золота, у житті була для мене. Та пройшли вже кращі літа, і ніхто мені їх не поверне. Та пройшли вже кращі літа, і ніхто їх мені не поверне. Ой, літа у осінь не летіть, ще не все я взяв від свого літа. Ще мені не хочеться старіть, ще душа кохання не зігріта. Ой, літа у осінь не летіть, ще не
кохання не зіта. Ще одну нашу землячку привітати вас із святом. Дорогі мої земляки, вітаю вас із цим прекрасним святом, щоб ми не один рік тут зустрічалися. Побажати вам добра, достатку, злагоди. Дорогим вчителям, я бачу, тут присутні, велике вам спасибі, що ви віддали нам любов свою. Дорога моя ненько, спасибо вам, що ви нас виховали з братом. Всього вам найкращого, мої однопільчани. Гостей і друзів. Для світлої долі і щастя народжуються у молодих матерів сини і дочки. Щоб було кому доглянути і зігріти старість. Щоб ті, кому настала пора кохати, кохали. Щоб рід наш проростав мудрістю і силою. Просимо Бойка Анатолія Васильовича і Кальницького Віталія Миколайовича підійти до нас на сцену і розділити коровой. От берез упали розовые тени, и кукушки где-то слышен плач. Пусть поменьше в жизни будет огорчений, пусть побольше будет в нее дач. Так, с днем рождения, друг мой, с днем рождения! Поздравляют все тебя друзья! Будет счастье, радость и мгновенья, все сегодня только для тебя! За окошком весны, за окошком зимы вдаль уносят годы журавли. Пусть судьбою нашей будем мы хранимы на дороге жизни и любви. Так, с днем рождения!